Я просто публічна людина. Ну, і якщо людина хоче з ним фотографувати, може і відмовити, може не відмовити. Правильно? Правильно? Правильно. Їм навіть може не знати ту людину, яка з ним фотографує. Правильно? Ну, добре, а чого це? Тоді Ярош не фоткається з тим ним. І з Царьовим, наприклад, чого не може сфоткати? Вони ж теж бояться. А чого ти ще не сфоткаєш? Треба доводити ситуацію. Ні, просто то роз... Люди прийшли на прийом до посадової особи, яка вчинилася на роботу. Все, крапка. Які питання вони хочуть задати? Це другорядно, третєрядно і тому подобне. А чому люди, прийшовши на прийом до посадової особи, виламали двері? А хто це зробив? Я не знаю, я пішов на... Ми прийшли на прийом, двері були. Ви прикриваєте самі своїх. Є заява. Хтось із вашої команди, яка зайшла, виламали двері. А ви тепер кажете, ви не знаєте. Несіть відповідальність за свою організацію. Жорстоко їх не каже. Згідно з статутом. Ну ви вже офіційно маєтеся позиціонувати як є політична партія, правий сектор, так? А є добровольчі корпус. Добре, одне питання ще. А ви за які методи? Роботи. Демократичні чи які? Я військовий, я ну, військовий. Не лізу. Ви пробуєте запутати мене в політику. Я військовий. Ви самі вже це запутали, ребята, в політику, ви не розумієте. Нема політики. Тут уже пішла політика конкретно. Yeah. Все, політика. Ми прийшли на прийом. Військовика прийшла до посадової особи. Я поняв, що... Ми приймалися до мене. На прийом можна прийти я, тільки розумієте. А чого я не можу? Один, але... Чого я не можу? Але не 20 людей камуфляжі на прийом йдуть. Ви двоє на прийом. Одяг це щось зобов'язує? Ні, добро зобов'язує. Але він має психологічну функцію. Яку психологічну функцію? Тиску. Я зобов'язаний носити формений одяг і знаки розпізнавання. На гражданке? Да, звичайно. Там хтось є в кабінеті? Да, багато їх є.